Ілляш Полянський, заступник голови громадського об'єднання асоціації учасників та інвалідів АТО, запровадив у Миколаєві бізнес-інкубатор. Автор проекту «Я повертаюсь». Ми вас вітаємо у нашій студії. Добрий ранок. Доброго ранку. Отже, ми вже зазначили для наших глядачів і слухачів, що зовсім скоро у Миколаєві відбудеться забіг на честь полеглих воїнів. Але насправді, думаю, що давайте ми трошечки пізніше до цього повернемось. Хотілося б запитати у вас, ви мали змогу прослухати і продивитися наш сюжет наших колег про державний прапор. Хотілося б дізнатися, що означає ось державний прапор саме для вас. Ну, мабуть, до 2014 року для мене прапор був державним символом, але, мабуть, не більш. Після... ознака країни, так? Так, ознака країни. А після 2014 року для мене це прапор, який окрашений кров'ю моїх побратимів, прапор, за яким ми кожний клаптик відвойованої землі одразу ставав прапор, і це буквально, ну, зазвичай було там протягом там півгодини. Це ознака, це той цей водорозділ, за яким починається Україна, починається моя земля. Для мене можна сказати, що український прапор став всім. Давайте повернемося до теми забігу. Так, ми зазначили, що цей забіг щорічний, так? І наскільки я зрозумів, тому що натикався на подібні заходи і в інших містах України, це все українська акція, так? Так, в Миколаєві він відбувається вперше в цьому році. Ми зв'язалися з організаторами всеукраїнського забігу і запропонували провести його в Миколаєві. До речі, він в Україні проходить 26 числа, 25 серпня. Я це вважаю помилковою датою, тому що вона попадає, ну, серед вихідних днів, якраз, і в результаті важко людей залучити. Окрім того, 24 числа був такий славетний марш захисників в Києві. Багато наших захисників і членів нашої асоціації учасників АТО були в Києві на марші, тому важкувато було б 25-го, тому ми попросили перенести на 31-е. Окрім того, що 31-е це вихідний день, субота, у нас проходить, ми також є співорганізаторами кубку змагань, турніру на кубок імені Юрія Лєфєрєнка. Це наш загиблий побратим, командир 73-го морського центру, який загинув у 2015 році. Так стало, що практично, можна сказати, у мене на очах. І тому ми в один день проводимо два заходи в одному місці, в парку Перемоги. Спочатку буде забіг, а потім буде турнір імені Юрія Лєфєрєнка, там буде бойова, там буде стрільба, там будуть забіги, пробіги, ну, те, що пов'язане із військовими дисциплінами. Хто може, до речі, взяти участь у забігі? Чи кожен миколаївець, чи так, ні? Так, потрібно, щоб взяв кожен миколаївець, бо ми запрошуємо членів родин загиблих, в першу чергу матерів, вдів, дітей загиблих, які обов'язково будуть на цьому заході. Щоб згадати. Так, для нас дуже важлива і священна пам'ять захисників, і особливо увага до членів родин загиблих. Це, ну, вкрай важливо. І тому такі заходи, вони нагадують, тобто, ну, от уявіть собі, що 172 людини, це Миколаївська область, це ще ми не беремо небойові втрати. Я, до речі, ініціатор того, щоб до цього забігу ми долучили пам'ять і тих, хто загинув вже після війни, а саме ті, хто поклав на себе руки, це люди, які теж, які загинули не на війні, які загинули на війні, на війні після війни. Нам дуже важливо, щоб були люди, щоб було не менше 216, а саме така кількість у нас із небойовими втратами і з тими, хто загинув вже після війни, така кількість. Тому нам потрібно, щоб була велика кількість людей, для того, щоб ми показали, що Миколаївщина пам'ятає. Що вона небайдуже не стоїть осторонь. Так, на жаль, ви знаєте, я хочу сказати, що для мене це дивно, для мене це незрозуміло, але це факт, на заходи, які присвячені
історичної пам'яті приходить така мізерна кількість людей, яка там не відповідає навіть 0,0 там цілим відсотка. Чому так, у мене пояснень немає. І ходять тільки постійно якраз одні ті самі, здебільшого це побратими, якась дуже невелика кількість містян. Чому так? Можливо, ми щось не так робимо. Можливо, ми не так доносимо до людей важливість цієї боротьби. Можливо, ми не так доносимо про те, що важливо пам'ятати, але хотілося б, щоб здебільшого хоча б в першу чергу учасники АТО приймали участь в таких заходах. Ми намагаємося доносити. До речі, дистанція буде не 5 кілометрів, а тільки 3,2. Так, який буде маршрут взагалі? У нас маршрут буде по парку Перемоги, потім там по підземному переходу через алею афганців і повертаючись в парк Перемоги. Чому так, чому 3,2? Тому що у нас там по-іншому маршрут не складається, щоб не накручувати два круги. Тому це буде не на час, тобто можна буде пробігти 100 метрів і інші 3 кілометри тобто, пройти. Ніхто не буде там це казати. Це на витривалість більше. Так. Біжи або не так, або те чи інше. Тобто, як на вашу думку, як такі заходи допомагають і чи допомагають вони, ну, психологічна підтримка родичам загиблих, тим, хто ще живий? Це моральна все ж таки підтримка. Я взагалі не знаю, яка може бути допомога людині, яка втратила там матері, яка втратила дитину, там 22-річну там чи 21-річну. Я думаю, що, ну, судячи з того, що на ті заходи, які ми проводимо, ми запрошуємо матерів, вдів і членів родин загиблих, і я бачу, що вони їх відвідують, і я бачу їх реакцію, мені здається, що їм важливо це. Мені здається, що їм дуже це важливо. Побачити небайдужих людей. Ну, тут, знаєте, тут ми, окрім того, що ми не байдужі, ми ще спілкуємось, намагаємось на місці вирішити, які проблеми. Ми залучаємо до таких заходів представників влади, намагаємось вирішити і якось привернути увагу. Нам вдається поступово кожного року, покроково збільшуючи соціальний захист членів родин загиблих, в тому числі завдяки таким заходам. Тому що, ну, сьогодні є активісти, ветерани, які цим займаються, завтра їх не буде, а для того, щоб була постійна увага, потрібно, щоб, ну, постійна підтримка, потрібно, щоб була підтримка саме з боку органів місцевої влади. Зробити це без учасників АТО неможливо, тому що там, де немає активних ветеранських спілок, там зазвичай немає ніякої соціальної підтримки для такої категорії. Я думаю, насправді, чому важливо матерям, тому що якраз вони пам'ятають про своїх синів, про своїх дітей, але у такі моменти вони розуміють, що про них пам'ятають ще інше. А ще ось ви зазначили, що якраз буде, ну, хочете, щоб на забіг долучилося десь приблизно 200 миколаївців. Яким чином ви можете дізнатися ось попередньо, чи буде така кількість, чи є попередня реєстрація, чи хто прийде, той прийде? Я би хотів, щоб на цей забіг зареєструвалася 2000 миколаївців, але хоча б не менше 220. А можна просто прийти, не реєструючись на забіг, зареєструватись безпосередньо перед забігом. О 9:00 так званий пам'ятник Мамаю, це друга алея парку Перемоги, яка знаходиться, алея, яка знаходиться між спортивним містечком і парком Перемоги. В самому низу, я думаю, що у нас будуть стояти волонтери на зупинці метро в селяних і направляти туди людей. Я думаю, що це і є прояв громадянської свідомості, це і є прояв суспільної мудрості, тому що саме піклування про членів родин, саме піклування про пам'ять, воно допомагає, ну, воно наблизить нашу перемогу. Сподіваємось, що дійсно так і буде. Ілля, нагадайте, будь ласка, де і коли відбудеться захід, і що потрібно, можливо, взяти з собою? Я думаю, якісь спецодяг. 31 серпня в парку Перемоги біля так званого пам'ятника козаку Мамаю. Це друга алея, алея, яка знаходиться між безпосередньо парком Перемоги і спортивним містечком. Поблизу річки відбудеться старт забігу «Шаную героя, шаную воїна, біжу за героя України». Прийти може абсолютно кожен мешканець Миколаєва, починаючи від 1 року до 120 років. З собою мати, ну, гарний настрій на перемогу, настрій на перемогу нашої батьківщини. Ну і спортивний одяг.
і одяг і взуття, безумовно. Так, що можу додати, що дай нам Боже всім нам сили, віри та здоров'я. Дякую. І небайдужості. Ну що ж, друзі, давайте дійсно наберемо достатню кількість людей, давайте покажемо, що Миколаїв дійсно небайдужий, що у нас є свідомі люди, свідомі громадяни, і наберемо потрібну кількість людей. І чим більше, тим краще. Ілля, дякуємо вам за візит. Сподіваємось, що дійсно набереться достатня кількість людей. І що все буде Україна. Дякую. О 9:00. О 9:00.